Доброго дня, шановні колеги. Дуже радий бачити вас на нашій події, на нашому івенті. В першу чергу я хотів би подякувати компанії Хемотека за те, що запросили, за те, що дозволили виступити з досить цікавим для вас, я сподіваюся, докладом, і дали змогу поділитися тими думками, тими ідеями, які зараз виникають у зв'язку з тим, що в Україні дійсно існує, дійсно працює, розвивається медицинська реформа. Мене звати Василь Васильєв, директор компанії «Датум». Наша компанія працює на ринку e-health з 2019 року, тобто від року початку реформи. І ми трошки по-іншому бачимо цей ринок, трошки по-іншому бачимо процеси, які на ньому відбуваються. Тобто це не тільки програма «Доступні ліки», це не тільки електронні направлення, це не тільки електронний рецепт. Ми бачимо дуже багато можливостей, дуже багато шансів для нас і для вас, щоб зробити цей ринок ще кращим, ще сучаснішим і ще й кориснішим для пацієнта. Перед тим, як поділитися з вами своїми думками, своїми ідеями, я хотів би трошечки піти назад, звернутися до історії і нагадати вам, і нагадати собі, з чого все починалося. Реформа в Україні стартувала офіційно 1 квітня 2019 року, і вона спочатку складалась з двох таких компонентів, як електронні декларації і можливість обрати сімейного лікаря та програми «Доступні ліки». В 2019 році, в році держава відійшла від принципу субвенції і перейшла до поняття капітаційної ставки. Тобто це був перший крок в цій парадигмі, коли гроші ходять за пацієнтом. Щодо цифр, тобто чи можна вважати реформу первинної медичної ланки успішною? Я думаю, що попри все різноманіття думок, які лунають у мас-медіа, цифри все ж таки говорять самі за себе. Тобто на сьогоднішній день близько 99% первичної медико-санітарної допомоги вони працюють у системі e-health. Тобто вони вносять свої дані через медичні інформаційні системи, вони мають кваліфікаційний електронний підпис, вони ведуть свої записи у електронному форматі. На сьогоднішній день лікарів первинки 24 607 зареєстровано у e-health. Також зареєстровано пацієнтів близько 28 мільйонів, 2 тисячі медичних закладів, які заключили договір з НЗЗУ і які отримують фінансування через капітаційну ставку. Також у програмі «Доступні ліки» приймають участь 1122 аптечних заклади і там працюють, тобто підключені до цієї системи, близько 10 тисяч фармацевтів. Разом з тим, в Україні йде досить такий правильний, я вважаю, процес депопуляризації як загалом, так і депопуляризація у медичній галузі, коли потрохи ми відходимо від звичних нам паперових форм, рецептів, направлень. В 2019 році був зроблений перший крок, коли був впроваджено електронний рецепт для програми «Доступні ліки». В 2020 році, тобто в цьому році, вже увійшло таке поняття, як електронне направлення. Тобто завдяки електронному направленню лікар первинної медичної допомоги може забезпечити пацієнту безкоштовним пакетом, який називається «Програма медичних гарантій». Щодо програми медичних гарантій, в 2020 році був прийнятий бюджет, який склав 72 мільярда гривень. І цей бюджет розподіляється на 26 пакетів послуг. Зокрема, на амбулаторно-поліклінічну допомогу бюджет становить приблизно 45 мільярдів гривень. На первинку це 19 мільярдів гривень. На програму «Доступні ліки» близько 2 мільярдів гривень. На паліативну медичну допомогу і реабілітацію це приблизно 1 мільярд гривень. Чи багато це, чи мало? Якщо
72 мільярда – це 64% взагалі всього бюджету на сферу охорони здоров'я. Ми вважаємо, що ця цифра, вона є досить суттєвою. Що є ще суттєве у цих змінах? Те, що змінюється вектор, змінюється парадигма надання медичних послуг і оця, ну, там, оцей напрям, гроші йдуть за пацієнта, він повністю змінює як парадигму фінансування, так і парадигму мислення тих, хто забезпечує, здоров'я нації. Звичайно, такий об'єм коштів і такий об'єм задач, який зараз ставиться перед НСЗУ, перед МОЗом, перед ДП «Електронне здоров'я», він, ну, він, в принципі, був би неможливий без впровадження грамотної, я б навіть не скажу, що це інфраструктура. Це такий всесвіт у всесвіті, який називається «Е-Хелс». Тобто, що таке взагалі «Е-Хелс» в Україні? «Е-Хелс» в Україні – це там зовсім інша парадигма мислення. Він має чотири основних компоненти. Перший – це, звичайно, електронне здоров'я, тобто це технічне забезпечення реформи. Це Національна служба здоров'я, яка є аналітиком, яка є розпорядником бюджету, яка рахує, скільки витрат, куди було направлено, і має змогу дати свої заключення щодо створення нових бюджетів. Звісно, це Міністерство охорони здоров'я, яка формує політику. І одне з таких найцікавіших там, українське ноу-хау – це бізнес. Чому реформа, по нашу думку, вона можлива, чому вона вдалася, чому вона вдається? Тому що один з дуже великих сегментів – це бізнес, тобто це розробники медичних інформаційних систем. Я вам скажу так, що в Україні зараз медичних інформаційних систем існує 32, тобто вони всі різного функціоналу, але це всі приватні структури, це приватні бізнеси. І вони працюють на бізнесових засадах, тобто вони конкурують за риночними законами, вони надають сервіси, вони надають консалтинг, вони надають підтримку закладам охорони здоров'я та аптечним закладам, і вони між собою змагаються от чисто на ринкових засадах. Я вважаю, що це достатньо круто. Тому що при такій високій конкуренції виграє завжди клієнт. Клієнтом є і лікар, і фармацевт, і молодший персонал лікарні, і адміністрація ЗОЗу. Тобто всі виграють від цієї чесної, від цієї прозорої конкуренції. Якщо говорити про архітектуру взагалі системи електронного здоров'я, то вона зараз виглядає приблизно так. Тобто є користувачі, це адміністрація, це фармацевти, це лікарі, які підключаються до Е-Хелсу через МІСи, це через медичні інформаційні системи. Потім ця інформація, яку вони вносять, вона складується на центральний компонент. А це те, що обов'язково, це must have, це те, що ми маємо зараз. А внизу на цьому слайді обведено той потенціал розвитку взагалі ринку Е-Хелсу, розвитку цього проєкту, розвитку цієї парадигми в державі. Це те, що заплановано і те, що зараз починає уже інтегруватися в цю систему. Це і телемедицина, і страхові компанії, і лабораторії, і приватні лікарні, і академічні центри, і ще багато того, чого тут не вказано. Що відбувається зараз на практиці? Як працює система Е-Хелсу? Давайте подивимося на досить там простих прикладах. Перший приклад – це електронний рецепт, який працює для програми «Доступні ліки». До речі, зараз в програмі «Доступні ліки» 254 препарата. Це три групи нозології – це серцево-судинні, це діабет другого типу і це бронхіальна астма. 254 препарати, які населення може отримати або повністю безкоштовно, або з певною доплатою. Найдешевший, до речі, препарат безкоштовний, який повністю покривається державою, коштує
5 гривень 22 копійки, а найдорожчий 863 гривні. Отож, як відбувається зараз там подорож patient journey, подорож пацієнта? Пацієнт підписує електронну декларацію за своїм сімейним лікарем, або з терапевтом, або з педіатром. Він приходить до нього, і лікар ставить йому діагноз і вбиває ту молекулу, тобто ту діючу речовину, яку пацієнту необхідно приймати протягом певного періоду. eHealth автоматично розраховує, скільки упаковок певного дозування і якого МННу треба, щоб забезпечити пацієнта. Пацієнту приходить на мобільний телефон електронний код, він приходить в аптеку, в будь-яку аптеку, яка приймає участь у програмі «Доступні ліки», і отримує цей препарат. На вибір. Він може отримати повністю безкоштовний або за невеличку доплату ту саму молекулу, але іншого виробника. Тут НСЗУ дуже великі молодці, вони зробили дійсно цікавий сервіс, коли пацієнт може зайти на сайт, ця інформація абсолютно відкрита, вона безкоштовна, вона суперточна, він може зайти на електронну карту, і подивитись місця, тобто аптечні заклади, які приймають участь у програмі «Доступні ліки» і де він може отримати свої препарати. Ну, наприклад, давайте подивимось місто Біла Церква, наприклад. І я бачу, що в місті Біла Церква у мене знаходяться аптечні пункти, тут є табличка, куди я можу звернутися і отримати свої доступні ліки. Що відбувається далі? Коли електронний рецепт в аптеці, ну, скажімо так, отоварився, коли МНН перетворився на лікарський засіб, одразу ця інформація попадає в НСЗУ і одразу з'являється на дашборді. Тобто всі ми можемо контролювати ці кошти, і от, наприклад, виділено в цьому році 2,1 мільярда гривень, ми на поточний день можемо контролювати, скільки грошей витрачається за програмою «Доступні ліки». Наступна пацієнтська подорож, яка зараз доступна нашим пацієнтам, це так зване електронне направлення. Тобто, що це таке? Як я вже казав, що в Україні зараз працює програма медичних гарантій, це 26 послуг, в тому числі дві послуги із розділу онкології, це хіміотерапія і радіологія. Ці послуги забезпечуються повністю державою, якщо пацієнт прийшов до свого первинного лікаря і отримав електронне направлення з вказівкою послуги із програми медичних гарантій, то таку послугу пацієнт отримає повністю безкоштовно. Причому є дуже цікавий нюанс, що видача електронне направлення, воно екстериторіальне. Що це означає? Це означає, що пацієнт має змогу самостійно обирати місце надання спеціалізованої медичної допомоги і самостійно обирати лікаря. Звичайно, спеціалізацію вказує лікар первинки, але ж персонального лікаря пацієнт може обрати де завгодно на території України. Тут НСЗУ також великі молодці, вони дуже добре постаралися, і вони надають інформацію щодо таких місць надання спеціалізованої медичної допомоги також на мапі. Тобто, якщо пацієнт хоче скористатися цією послугою, він отримує направлення, він заходить просто на сайт і обирає собі, от бачите, тут досить багато всього. Зараз ми оберемо, давайте Абрамівку оберемо. Місто Абрамівка, і там показує, да, там є комунальне підприємство Машівської районної ради Полтавської області. Тобто, туди може звернутися пацієнт і отримати послугу зі спеціалізованої медичної допомоги. Після того, як електронне направлення пройшло повний курс, тобто пацієнту була надана ця послуга, знову ж таки, на сайті, на дашборді НСЗУ з'являються дуже точні дані. Тобто, кому
верніше, нікому, які лікарі, якої спеціалізації, в яких містах надавали які послуги і в якому об'єму. Це досить прозоро, досить зручно, і цим можна користуватися, знову ж таки, абсолютно безплатно. Тут є достатньо багато розрізів, тобто якщо у вас буде зацікавленість у доступі до цих даних, можна перейти на сайт, там досить багато дашбордів, можна навіть подивитися по кожному надавачу, тобто по кожній юрособі, який об'єм послуг, компенсацію за який об'єм послуг отримує та чи інша установа. Те, що нас цікавить, наприклад, по онкології, ми можемо зайти на дашборд, там зайти в там, консультативно-діагностичний центр Києво-Печерського району і подивитись, скільки консультацій, скільки госпіталізацій, скільки інших видів послуг надавав цей ЗОС за електронними направленнями. Щодо прозорості, чому eHealth, чому він важливий? Чому він цікавий? Тому що та інформація, яка потрапляє в нього, вона надзвичайно прозора. Вона підписана кваліфікаційним електронним підписом. Будь-хто може зайти і подивитись на те, як витрачаються бюджетні кошти. Для держави це також бонус, тому що маючи у себе в розпорядженні таку кількість якісної інформації, яка вже класифікована, яка зведена, на порядки простіше, на порядки робити аналітику, робити прогнозування, більш грамотно створювати бюджет на наступні періоди. Тобто це дійсно шлях у майбутнє. Тепер трошечки давайте звернемось до специфіки нашого заходу. Як я вже говорив, що у програмі медичних гарантій серед 26 послуг є дві пріоритетні, одні з пріоритетних, верніше, це хіміотерапія і радіологія. Тобто, що входить, якщо пацієнт через електронне направлення звертається в діагностичний центр, його забезпечують безкоштовною консультацією, його забезпечують безкоштовною лабораторною інструментальною діагностикою, його забезпечують безкоштовним МРТ і КТ-дослідженнями, медикаментами, знеболюванням, доглядом, реабілітацією та іншим. Тобто, якщо пацієнт хоче отримати ці послуги безкоштовно, йому треба зробити дуже мало простих кроків. Перше, якщо у нього нема, підписати декларацію з сімейним лікарем, звернутися до сімейного лікаря, отримати направлення і з цим направленням звернутися в діагностичний центр, де йому зобов'язані надати цю послугу. До речі, щодо розподілення коштів, щодо фінансування цих двох сегментів, верніше, двох пакетів з програмою медичних гарантій, то на сьогоднішній день державою виділено, верніше, витрачено 1 мільярд 758 мільйонів гривень. Більша частина – це на хіміотерапію, і приблизно 40% – це на радіологію. Я вам спробував так стисло пояснити, там, окреслити, як це відбувається зараз, що, які зараз є можливості, саме з точки зору структури даних, саме з точки зору аналітики. Але давайте підемо трохи далі і подивимося, які можливості, окрім доступних ліків, які можливості, окрім електронного рецепту, і зараз є у пацієнтів і у лікарів. По-перше, звичайно, це те, що зараз більшість ЗОЗів завдяки розвитку ринку місів, мають змогу приймати пацієнтів через електронний запис. Це дуже зручно, це швидко, це сучасно, це відсутність черг, особливо зараз, коли ковід тут у нас ходить, бродить. Це дійсно дуже зручно. Щодо спліта, щодо розподілення кількості електронних записів і звичайних. Ну, от картинка така на сьогоднішній день. Тобто по Україні уже 30% записів до лікаря – це електронні. По Києву – це половина. От така ситуація зараз, і ця ситуація змінюється. Тобто все більше і більше долю отримують саме електронні медичні записи. Ще одна чудова можливість, яка ковід, яку тільки прискорив, це, звичайно, телемедицина. Про телемедицину уже мова йде там
не перший рік, це дійсно зараз світовий тренд. І, знову ж таки, повторюсь, ковід його прискорив. Тобто сучасні міси зараз забезпечують лікарів, забезпечують пацієнтів таким функціоналом, як телемедицина. Звичайно, це зручно. Тобто телемедицина дає змогу, по-перше, не приходити в медичний заклад, якщо така цікава ситуація зараз у нас. Вона дає лікарю можливість обслуговувати більше пацієнтів і дає пацієнту набагато простіший, набагато оперативніший доступ до лікаря. Ба більше, телемедицина ще дає можливості лікарю проконсультуватись з іншим лікарем. Ну, тобто, такий зібрати міні-віртуальний консиліум, це може бути як окрема подія, це може бути прямо на пацієнтському візиті. Тобто, це та можливість, яка надає лікарю оперативно звернутися до колеги, якщо медичний випадок, з яким він має зараз справу, є якісь неточності і треба щось уточнити. До речі, щодо активності лікарів взагалі у віртуальному просторі, я вам зараз наведу цікаву статистику. Я взяв статистику по спеціалізованим вебінарам для лікарів. Це за 6 місяців. 13 вебінарів і кількість переглядів. Тобто там 20, 30, 40 тисяч переглядів. Тобто це та цільова аудиторія, ті лікарі, які активно вже долучилися до цього там віртуального режиму спілкування. І в першу чергу, це, звісно, завдяки e-health і завдяки реформі. Тому що e-health без віртуального спілкування, без роботи з інформаційними системами, воно неможливо. А що ще є зараз? Які можливості з'явилися у пацієнта? Звичайно, це замовлення ліків онлайн. Це дуже зручно, тим більше, що знову ж таки повертаємося до ковіду нашого. Цей ринок в Україні показав зростання на період карантину. Клієнти на собі відчули користь, вони відчули дійсно зручність такого сервісу. Тобто, коли пацієнт собі отримує електронний рецепт із діючою речовиною, він одразу може замовити ліки. Ці ліки до нього прийдуть додому або прийдуть поштою. Звичайно, надзвичайно важливо, надзвичайно зручно це впровадження єдиної електронної медичної карти. Це дозволяє пацієнту не тільки мати завжди при собі всі свої дані, всі свої призначення, анамнез життя і так далі. Це ще створює таку певну платформу для спілкування лікарів. Тому що, ну, самі ви прекрасно знаєте, як у нас відбуваються справи з медичною документацією, особливо, якщо йде передача пацієнта від лікаря до лікаря. Тобто там треба взяти виписки, їх там не дають, там не зрозуміло, що написано. Звичайно, що єдина електронна медична карта, вона знімає всі ці потреби. Більше того, деякі медичні інформаційні системи пішли ще далі. І вони зайняли, тобто це ті можливості, я розповідаю, які зараз є в Україні, з якими можна працювати, і як вони покращують життя. Тобто є медичні інформаційні системи, які дозволяють розраховувати там практично в онлайні економіку відділення, економіку медичної установи. Показують, як правильно планувати, створюють автоматично фінансові звіти. Тобто, так називаємо фінтек. Тобто, це фінансові технології, які вже інтегровані в систему охорони здоров'я України. А щодо лікарів, головних лікарів, зараз є досить багато впроваджень серед медичних інформаційних систем, серед інших гравців ринку охорони здоров'я. Це аналітика. Тобто це аналітика для медичних закладів, це аналітика для персональних лікарів, для головних лікарів. Коли вся та інформація, яка вноситься, вона систематизується, вона представляється у зручному вигляді, щоб ви могли там в онлайні мати доступ до вашої пацієнтської бази,
до того пулу діагнозів, з яким ви працюєте, до того пулу скарг, з якими до вас звертаються пацієнти. Ви маєте доступ до пацієнтських медичних карток, ви маєте доступ до аналітики своєї власної діяльності. Знову ж таки, це зараз є можливе, це зараз уже працює, і користь цього неможливо переоцінити, тому що ті витрати часу, які займають місце у підготовці подібних звітів, ну, їх краще витратити на те, щоб покращити стан здоров'я населення. Наприклад, можна там подивитися статистику по своїм телемедичним прийомам і так далі. Ще одна надзвичайно важлива річ, яка стала можливою завдяки впровадженню e-health, яка стала можливою завдяки тому об'єму інформації, систематизованої інформації, це, звісно, анамнез життя і трекінг прийому препаратів відносно кожного пацієнта. Ми можемо із своїх пацієнтів побачити тих, у кого діагностовані якісь орфанні хвороби. Ми можемо долучатися до такого ринку, який називається clinical trials, тобто клінічні дослідження. Ви самі прекрасно знаєте, що для компаній, які займаються клінічними дослідженнями, для них надзвичайно важливим є питання рекрутингу пацієнтів, да, коли є певні параметри включення, певні параметри виключення, певний стан здоров'я, певний курс лікування, тому що кожен такий момент, він може бути вирішальним для того, чи буде пацієнт включений у цю панель, чи не буде включений. Звісно, що ні пацієнт, ні лікар, тим паче, ні головний лікар цієї інформації в голові ніколи не тримає. Але ж там так називаємо там наша єхелсовська бікдата, вона дозволяє це все систематизувати, навіть більше, вона дозволяє вам підказувати, на якого пацієнта звернути увагу з оглядом на ті клінічні дослідження, які зараз тривають в Україні або тривають за кордоном. Я думаю, що така інформація дійсно може стати вам нагоді і там, багатьом пацієнтів врятувати життя. Ще така цікава штука. IoT, вона називається IoT-шників, це Internet of Things, тобто інтернет речей. Да? Це різноманітні девайси, яких там в світі зараз просто колосальна кількість. В Україні цей ринок також розвивається активно. Коли дійсно ми можемо, чи клініка, чи пацієнт сам самостійно може придбати певний комплекс діагностичний, який прив'язаний до його там телефону. Він може знімати свої показники вдома і надсилати лікарю. Я думаю, що там при моніторингу стану здоров'я пацієнта під час проведення хіміотерапії, там під час дослідження його побічних реакцій, такий підхід, він може бути корисний, особливо, коли у пацієнта нема змоги приїхати до лікаря особисто. І дуже багато можливостей зараз є. Це і освітні програми для лікарів, коли їм доставляється контент прямо на робоче місце. І саме той контент, який потрібен лікарю. Не просто спам, не просто якась реклама, а саме по вашій діяльності, по вашій групі пацієнтам. Це створюється зараз багато професійних ком'юніті на базі e-health. Тож, те, що я казав, моніторинг побічних дій можна впроваджувати, доступ до clinical research organization і так далі, так далі, і так далі. Тобто це ті можливості, які зараз уже є і які зараз працюють на ринку. Цікаве питання, що оце все це тільки початок. E-health працює там неповних півтора року, а що буде далі? Да? Тобто, як ми бачимо розвиток цього ринку, як ми бачимо розвиток цієї парадигми, як ми бачимо розвиток кожного учасника? Зараз то, що ми бачимо, наступний крок – це MSA, Microservice Architecture. Що таке архітектура мікросервісів? Це парадигма інтеграції різних рішень для одньої головної мети. Це економія часу.
Тобто є багато V-Healthy сервісів. Є міси, є центральна компонента, є лабораторні дослідження, є електронні рецепти і так далі. І навкруг цього є дуже багато інших сервісів. І саме інтеграція, саме смарт-інтеграція, розумна інтеграція цих сервісів один між одним дає, воно створює value, воно створює користь, якщо так казати. І один з найяскравіших прикладів смарт-інтеграції, з яким нам зараз доводиться працювати, це саме інтеграція медичних інформаційних систем і компанії Хемотека, тобто по проєкту індивідуального медичного забезпечення пацієнтів. Як ви прекрасно знаєте, для того, щоб скористатися сервісом Хемотека, ви повинні зайти на сайт, зареєструватися, і коли у вас виникає випадок, коли треба скомпонувати електронний хіміорецепт, хеморецепт, ви заходите, вводите дані пацієнта, система розраховує і далі. Для того, щоб економити ваш час, в першу чергу ваш час, тому що там, ну, ви дуже круті професіонали, і ваш час він безцінний. Для того, щоб його економити, ми з компанією Хемотека там створили такий концепт, коли співпраця з хеморецептом буде відбуватися через МІС, через медичну інформаційну систему. Як це буде працювати? Як це розробляється? Тобто, в чому ідея? Коли до вас приходить пацієнт або з електронним направленням, або він звернувся самостійно, і йому встановлюються діагнози, які відносяться до онкологічних захворювань, автоматично в інтерфейсі МІСа включається функціонал Хемотеки, як видно на цьому слайді, розрахувати вартість лікування. Коли ви клікаєте, ви можете не клікати, але коли ви клікаєте на розрахунок, вас одразу приводить на картку заповнення даних. І в чому нюанс? Ці дані вже заповнені. Тому що ці дані беруться із медичної інформаційної системи, і там дані метрики пацієнта є. Тобто тут ви час не витрачаєте. Одразу заповнюється діагноз, тому що цей діагноз береться із довідника ICPC-2 або МКБ-10 з МІСа, і також інтегрується одразу в цей проєкт. Тут ви також не витрачаєте часу. Коли ви починаєте підбирати препарати для здійснення хіміотерапії, система автоматично слідкує за тими препаратами, які або вже назначені пацієнту, але були назначені до цього. І включає систему таких, ну, розумних нотифікаторів. Якщо вона помічає, що ці препарати між собою можуть якось бути несумісні, або є якась загроза, або ефективність хіміотерапії може бути зменшена через прийом цих препаратів, система автоматично вам на це вкаже. В чому тут бонус? В тому, що там ні ви в голові можете не тримати, ні пацієнт, який у нього взагалі там історія прийому препаратів. Тут же все записано. І це такий класний вам класний помічник. А після цього іде інтеграція цього курсу лікування по двом таким великим, різним, але великим шляхам. По-перше, це сервіс для пацієнта з нотіфікейшенами, з нагадуванням, коли йому треба пройти курс, де йому треба пройти курс, про продовження курсу. А для вас, як для лікаря, який керує цим процесом, який займається станом здоров'я цього пацієнта, ви бачите моніторинг побічної реакції. Побічні реакції пацієнт може вводити через свій додаток, воно інтегрується навколо його медичної картки, і ви стежите за пацієнтом, і потім, якщо у вас є можливість, ви можете там завдяки сучасним методам через телемедицину зв'язатися з цим пацієнтом, проконсультувати його для того, щоб стан його здоров'я і якість його життя покращились. Говорячи про інтеграцію, як ми бачимо зміни E-Health? Тобто те, що я казав на початку, що ми бачимо E-Health не тільки в державних ініціативах, ми бачимо E-Health не тільки в тих урядових програмах або програмах по забезпеченню населення лікарськими засобами.
Не в останній момент, а може навіть в деяких ситуаціях, і в перший момент ми бачимо розвиток цього ринку в тому, що не тільки гроші ходять за пацієнтом, але і сервіси ходять за пацієнтом. Тому що все-таки, враховуючи стан нашого забезпечення медицини і те, що кінечним бенефіціаром, якщо можна так сказати, і кінечним платником медичних послуг і забезпечення лікарськими засобами є все-таки пацієнт, то сервіси, ми вважаємо, що повинні ходити за пацієнтом. І саме це створює і буде створювати справжній ринок e-health. Конкурентний, якісний, але таки необхідний. Все. Дякую за увагу.